Всім доброго дня. Хочу вам розказати один прикол. Ви знаєте, ми тут робимо велике будівництво в країні. Будуємо тисячі доріг, думаємо, як побудувати згідно плану, як в цьому році все встигнути, де взяти ці гроші. І вже будуємо, так? І вже багато доріг побудували. Не знав, що є така проблема, як зберегти дороги. Чому? Тому що є різні машини, різні водії, перевантажені, вони їдуть, у них своя робота, їм все одно, що держава витрачає на один кілометр доріг державних приблизно $1 мільйон США. Ну, їм все одно, у них своє життя, да. І тут, значить, ми вирішили якось побороти цю проблему, значить, домовились з Службою безпеки України, з Національною поліцією, з Державтоінспекцією. Давайте це зробимо, значить, пропускні пункти, щоб не було перевантажів. Все одно не можна зрозуміти, якось вони об'їжджають. То вони вночі перевантажні йдуть, розбивають дороги, то чомусь об'їжджають центральні дороги. Так, і знайшов я, значить, зі своїми хлопцями, ми знайшли, значить, таку групу. Називається вона, зараз вам скажу, я записав, ГВК «Вісовий контроль». ГВК «Вісовий контроль». Значить, там 17864 чоловіка. Ну, так я хочу вам сказати, ребята, от этот 864-й, це я. Подключився, значить, к этой групі і посмотрел. Когда, значить, дальнобойщики, ну, там водители, которые везут там перевантажные, перевантажні машини, значить, і вони один одному кажуть, по Коблєва їдемо, значить, там свобода, там тільки поліцейські, значить, на Умань не їдемо, там вже серйозно, заборонено. Ну, чесно кажучи, я вам хочу сказати, ну, розвеселили ви мене, розвеселили всіх, ну, хотів би вам просто сказати, що ви, хлопці, там, засранці. Да, мы тут хотим что-то хорошее сделать для страны, а вы как-то, ну, помогать вы не можете, ведь не способны, да, вот, ну, вы хоть трешечки не заважайте, добре, бо все одно всі чати ми знайдемо, і вас також знайдемо, і буде боляче.